Зустріч під час ракетної атаки. Російська балістика вибухнула за 500 метрів від президента Володимира Зеленського та прем'єра Греції Кіріакіса Міцотакіса. За повідомленням CNN, цей напад може стати одним із найближчих викликів для президента, адже атакували росіяни просто під час зустрічі двох політиків. Нагадаю, напередодні український президент з очільником уряду Греції обговорили майбутні безпекові угоди між країнами. Андрій Анастасов розкаже, про що домовились. Візит до Одеси розпочався з відвідування місцевого порту. Прем'єр-міністру Греції Володимир Зеленський показав наслідки ворожих атак і розповів про перспективи роботи морського коридору. Саме в цей час по портовій інфраструктурі рашисти завдали ракетного удару. Ніхто з членів делегації не постраждав, а ось на самому підприємстві п'ятеро загиблих, ще кілька зазнали поранень. Ми почули звуки сирени і вибухи, які відбулися дуже близько від нас. Ми не встигли піти до якогось захищеного місця. Це був дуже вражаючий досвід. Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей поза війною. Ворожа атака сталася саме тоді, коли в Одесі прощалися із загиблими мешканцями житлового будинку. 2 березня російський дрон влучив у багатоповерхівку і вбив 12 одеситів, серед них 5 дітей. Президент України та прем'єр Греції відвідали місце трагедії, вшанували пам'ять загиблих. Володимир Зеленський вкотре наголосив, Україна потребує системи ППО та іншу зброю, щоб захистити своїх громадян. Є конкретні держави, у нас є списки, що в цих державах є. Ми боремось над тим, щоб вони виділяли це. Це не питання якогось особливого дефіциту в світі. Цього небагато, але тим не менш є розуміння, де це знаходиться. Ми надіємося, що ми зможемо пробитися до партнерів і отримати більше. Міжнародна підтримка України має продовжуватися, зазначив Кіріакос Міцотакіс. Це принципова позиція Греції. Побачивши наслідки російських атак, прем'єр був зворушений незламністю українців, особливо тут, в Одесі, де у 19 сторіччі був започаткований визвольний рух грецького народу. Саме тут організація Філіки Етерія спалила смолоскип грецької революції та своєї боротьби за незалежність. І гаслом цієї революції було «Свобода або смерть». І зараз Одеса теж є символом опору, а український народ боронить свою свободу із тим самим гаслом на вустах. За словами прем'єр-міністра Греції, свої відновлювальні програми його держава зосередить передовсім на Одесі та розвитку українських портів. Зі свого боку Володимир Зеленський повідомив, що Афіни та Київ уже почали працювати над двосторонньою угодою щодо безпекових гарантій та співробітництва. Невдовзі документ має бути готовий до підписання. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.